Є знижки на Rapira, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Smart Omega, 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Восьмий рівно київський час. І нарешті ми розберемося з темою, яка нас непокоїть вже який день, коли в оселях вже холод такий стоїть, коли на вулиці, в принципі, ще тепло, а в оселях вже так, що хочеш швидше на роботу. Але давайте так, як тільки градуси на термометрі знизилися, то всі одразу почали мерзнути фактично. І питання постає, коли ж вже розпочнеться опалювальний сезон, і де і коли увімкнуть опалення. От Саша Ковальов, наш черговий кореспондент, розбирався детально з цим питанням і зараз нам розповість. Сань, тобі слово ще раз. Доброго ранку, друзі. Ну от, незважаючи на те, що триває нині в Україні невелике потепління після періоду таких от нічних заморозків і власне температур нижче 10 градусів протягом дня, у багатьох оселях нині прохолодно. І от доказом цього є, зокрема, петиція. Це така київська історія. Так, от вона з'явилася на сайті КМДА, і люди просять увімкнути опалення, говорять, що у будинках вже холодно. Ну, от в квартирах дійсно може бути прохолодно. І вчора я поговорив з людьми, поспілкувався, наскільки прохолодно у них і, власне, наскільки сильно вони вже чекають тепло, як утепляються. І от далі пропоную послухати їхні думки з приводу того, чи треба, чи не треба включати опалення. Ще терпляче. Можна при такій погоді можна ще почекати. Тепліше вдома одягаємо та й все. Мінуса вже вночі є і дуже некомфортно. У мене дуже холодно. Дуже. Недільку треба потерпіти, а тоді треба включати і грітися в хороших теплих квартирах. Точно холодно, точно треба. Ну, на роботі прохолодно, так. Типу, я мерзну, вийшла погрітися. Холодно. Наскільки холодно? Дуже холодно, бачите, захворіли. Тож, як ви зрозуміли, у більшості опитаних киян в оселях все ж холодно, скаржаться на низьку температуру, але все одно люди в переважній більшості готові почекати, от власне, коли опалення можна буде включати відповідно до норм, які існують в Україні. Нагадаю, що для того, аби тепло подали до будинків, необхідно, щоб середньодобова температура становила плюс 8 градусів і трималася на такому рівні впродовж 3 днів. Також має зберігатися тенденція до похолодження. Холодання, як синоптики кажуть, зараз ситуація трохи інакша. Також важливо пам'ятати, що процес підключення до тепла не відбувається в один момент. У випадку житлових будинків це може тривати до 10 днів. Спершу, за заявками керівників, тепло подають у дитячі садочки, школи і лікарні, що, власне, у столиці відбувається, приміром, це з 14 жовтня. Після цього тепло вмикають уже у багатоквартирних будинках, але не в усіх одразу. На черговість включення впливає висота та їхнє розташування. У першу чергу підключають будинки, які розташовані нижче і мають меншу кількість поверхів. Разом зі столицею на повноцінний початок опалювального сезону нині чекають у Хмельницькому, Львові, Харкові, Миколаєві, Дніпрі та низці інших міст. Проте є й ті, хто вже з теплом. От раніше про подачу тепла у житлові будинки заявляли, зокрема, у Чернігові, Вінниці, Луцьку, Чернівцях та Івано-Франківську. Синоптики ж кажуть, що зважаючи на прогнози, опалювальний сезон для житлових будинків може розпочатися наприкінці жовтня, на початку листопада. І ця ситуація характерна для більшості українських міст. Також, за словами синоптикині Наталії Птухи, у зв'язку з глобальним потеплінням, опалювальний сезон в середньому в Україні поступово скорочується. І от, приміром, за останні роки зафіксували скорочення від 10 до 15 днів. Ну, от, власне, такі прогнози маємо. Друзі, ну, от, єдине, що можна сказати, варто утеплятися. От кияни, як ми зрозуміли, вже готові, так, чекати потепління, чекати тепла у квартирах. Ну, а поки потепління, поки така ситуація, ну, вдягаємось тепліше, друзі. Ну, і комусь вже пощастило, вже хтось з теплом, теж не забуваємо, що такі люди є, десь вони вже гріються в тепленьких квартирах.